Привіт, друзі! Сьогодні я знову виїхав на рибалочку, щуку половити. Розклав жерлиці. І поки що чекаю. 8 година. Глухо. Покльовок нема. Погода хороша. Лід тоненький, правда. І вже дуже опасний. Якщо буде щось цікаве, постараюся вам показати. Зараз у нас вже 10-та година, вода зробилася чудова, але я так бачу, що тут тільки для мене така чудова погода. А для щуки вона зовсім не чудова, тому що нема ні одної покльовки за весь час, ні одного вистрілу жерлиці. І я поки що сижу собі і просто любуюся красотою навколишньої природи. Красота неймовірна. Сонце. Аж відчувається, що скоро весна. Нарешті я дочекався, що є в мене покльовка. Будемо дивитися, що там за звір сидить. Аж тепер. Вистрілило і не мотає. Мабуть, якась дробина. На жаль, зірвала живця. І все.
Так, друзі, зараз маємо другу годину, і в мене за той весь час був тільки один вистріл жерлиці, і то зірвала живця, і все. Зараз пішов сніг, похолодало, синоптики знову нас надурили, сказали, буде тепло і без опадів, але нічого. Я ще надіюся, до вечора ще далеко. Надія помирає останньою. Треба чекати, і може я раз і дочекаєшся. І так, підвожу підсумки сьогоднішньої рибалки. Крім однієї холостої покльовки, на жаль, більше я покльовок за сьогоднішній день не бачив, ні одної. Але зато, хоч рибки я не зловив, я зловив таке здоровенне, отаке щастя від того, що перебував на природі, на отій всій красоті. І тепер можна їхати додому з новими силами працювати. Всім дякую, хто був зі мною. Не забуваємо ставити лайки і підписуватися. Всім пока! Як тільки я собі з вами поговорив і сказав, що закінчую рибалку, підвів підсумки, а тут у мене спрацювала жерлиця. Може, щучка хоче мені сюрприз приготувати ще на кінець. То було би непогано. Отак. От така краса. Зробили мені сюрприз. Під кінець рибалки. Молодець. Молодець, щучка.